У Хусті відбулася п'ята сесія міської ради. У залі 29 депутатів. На порядку денному близько 60 питань. Найобговорюванішим з яких стало забезпечення міста електроенергією. Адже жителі територіальної громади скаржаться на постійні та нерівномірні відключення електрики. Основне питання – це ми заслухали звіт керівника Хуського РЕСу по питанню аварійних відключень, планових, непланових і таке інше. Ситуація, яка назріла в нашій Хуській зараз ОТГ, скажімо, досить непроста, досить складна. Йдемо про те, що ми зараз би хотіли визначити якусь середню частину, щоб поставити в рівні умови всіх наших мешканців, бо є вулиці, де відключають на 10, 12, 14 годин, є вулиці, де менше відключають. І ця несправедливість правильно обурює наших громадян, і вони звертаються, і ми повинні зараз робити хоч те, що ми маємо зробити, щоб навести, ну, принаймні, певний порядок по відключенню цього електроенергії, щоб, ну, люди були в рівних умовах. Депутати мали змогу обговорити у сесійній залі про наболіле. Щодо відключень на Хусті, так, воно є, воно і буде, ми від цього не відійдемо. Там не є прохання, щоб була якась черговість відключень, щоб не одні ті самі вулиці відключалися систематично. Поділіться, будь ласка, є графік Закарпаття обленерго, складений ще 30-35 років назад. Одні ті самі вулиці міняються лише в один відключень. Я розумію, можливо, це технічно неможливо зробити. Через це ми б зверталися до вас прохання вирішити ці технічні питання, щоб стандарти були всі одинаково. Тому що, звичайно, людей є злість. Коли у нього світло не світить, а через дорогу він повністю освітлений, ніякої економії не проводиться і ніхто ні на що не робить. Через це виникають такі непорозуміння у нас, у простих громадян. Аби внести ясність у ситуацію, директор філії «Закарпатобленерго» повідомив, що через перевантаження мережі діють не лише відключення згідно з графіками, але і аварійні. На даний момент дефіцит електричної енергії складає більше, ніж покривають графіки погодинних відключень, тому застосовується ще і аварійні. Варто зауважити, що деякі споживачі можуть бути підключені до лінії, від якої заживлено об'єкти критичної інфраструктури, тому вони зі світлом. Споживачі, які під'єднані до якихось споживачів критичної інфраструктури, у них може бути світло, так як на даний момент ці споживачі не виключаються. Аби врегулювати графіки відключень електроенергії, депутати звернулися до «Закарпатобленерго». Ми проголосували звернутися до обленерго. У рішенні конкретні пункти викладені, що би ми хотіли. Створена робоча група, яка готова під'їхати до обленерго, узгодити режимні об'єкти, які потрібно або не потрібно, відключати і прилеглі вулиці, які біля них. У цьому у нас самі великі виникають розбіжності, але це нам треба робити, ми це будемо робити, другого у нас виходу немає. Йдеться про те, що у нас також є виробництво, яке зараз живріє, це і переробка молока, це і м'ясне виробництво, це і хлібобулочні вироби. І там би ми хотіли мати розуміння, щоб люди готові навіть працювати в третю зміну, цілу ніч, коли, але щоб хоч певний час вони знали, коли вони цю свою продукцію можуть, так би мовити, робити. Оскільки на території громади працюють багато підприємств, зокрема й харчової промисловості, аби забезпечити безперебійну їхню роботу, графіки просто необхідні, особливо що стосується об'єктів критичної інфраструктури. В рамках того ліміту, який доведено Закарпаття, зробити почергове відключення, зробити графік і, що сказав міський голова, внести туди підприємства критичної інфраструктури або об'єкти. Самі необхідні, в першу чергу, охорона здоров'я і життєзабезпечення територіальної громади і всіх територіальних громад. Обговорили і ряд бюджетних питань, внесли зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, зосередили увагу на галузі медицини та освіти. Щоб ми могли проплатити за електроенергію, тепло, воду, каналізацію і завершити цей непростий складний рік повністю по фінансовим питанням. Місцеві обранці прийняли рішення, пов'язані з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, та виділили кошти на лікування мешканцям, що цього потребують. Певні проєкти, які дозволяє нам законодавча база, ми їх, так би мовити, пройшли, виділили одноразові грошові допомоги ряду нашим мешканцям по онкології, по іншим важким захворюванням, провели певні, так би мовити, інші рішення.
Наступна сесія Хуської міської ради відбудеться 16 грудня, на якій прийматимуть бюджет на наступний рік.